Перші години негоди вже дали свої плоди на Дніпропетровщині. В мережах одразу з'явились повідомлення про численні затори на дорогах Дніпра та кілька ДТП. Так, за повідомленням сайту «Дніпрооперативний» у селищі міського типу Слобожанське неподалік супермаркета метро, вантажівка з причепом злетіла в кювет. Обійшлося без постраждалих. Цей час біля нагорного ринку маршрутка увігналась в трамвай. А от у Кам'янському легковик Део злетів з мосту та приземлився на дорогу під ним. За словами правоохоронців, водій отримав тяжкі травми. Більше в автівці нікого не було. Ще до початку снігопаду під Дніпром біля підгородного вантажівка застрягла у багнюці. ДСНСникам довелося витягати її за допомогою спецтехніки та буксирувального тросу. Загалом рух на трасах Дніпропетровщини ускладнений, а подекуди зовсім стоїть, кажуть в прес-службі патрульної поліції. Правоохоронці наголошують, перечекати пік негоди в області на дорогах державного зна. Значення можна на 32 стоянках. Також вони закликають паркувати автівки так, щоб не заважати снігоприбиральній техніці.